Молодець, готов. А ти будеш таке зараз? Будь ласка, заходьте. Хто є бажаючий, можуть тут. Да. У мирному житті. Але коли це дуже важливо, коли ми відчуваємо на собі відповідальність за наше майбутнє, за майбутнє нашої держави. І це крок для того, що виховання наших дітей, нашого майбутнього покоління, надання їм професійних навичок, а саме головне – поваги до праці, поваги до зароблених грошей і відчуття вдячності батькам за їх турботу.